17 пам'ятників, датованих 20 століттям, були повалені на землю. Первісно це була ділянка спадкових дворян. Збереглися лише декілька пам'ятників, зокрема надгробок Оборського, надгробок Погоновського, фрагмент надгробку Оболонських. Але після Другої світової війни тут вирішили зробити поховання визволителів Херсона. І тут їх поховали, все, от ви бачите, встановили пам'ятники, які були перебиті з обелісків початку ХХ століття. Ну, факт уже є фактом, і не відновиш, хто первісно під цими лежав пам'ятниками. Але так чи інакше створили меморіал Другої світової війни. І тому його зараз оце такі дії – це обурливий вандалізм. Як би ми не ставилися до Другої світової війни, як би не ставилися до різних її сторін, але це є поховання, це могили, над якими не можна чинити наругу. Тим паче так чи інакше вони мають історичну цінність. Це найстаріше з датованих поховань цього кладовища. Цей старовинний цвинтар може стати херсонським Личаківом, говорить історик-краєзнавець Олексій Паталах. Могила ієромонаха Василія, 1781 рік. Напис вже ледве можна розібрати. Над написом тут з торцевого боку видно козацький хрест видряпаний, і під ним йде напис 1781 року, місяця марта, 8-го дня, приставився ієромонах Василій. Олексій Паталах додає, тут може бути меморіальний парк, можна проводити екскурсії, але для цього треба його обгородити, зробити вхід на територію цвинтаря платним, знищити буяни. Ми помічаємо, що міська влада відноситься поверхово до цієї проблеми. Населення, особливо відношення молоді, дуже змінилось. Пошкодили багато пам'ятників, які мають історичне значення і торкнули святого. Це пам'ять загиблим бійцям. Це біда нашого суспільства. Тут громада нічого не зробить. Тут і владі треба щось робити, щоб були патрульні поліцейські, камери відеонагляду. На сьогодні не знайшли людей, які осквернили ці могили, говорить начальник Херсонського відділу поліції Олександр Говорун. В теперішній час до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за статтею 297 Кримінального кодексу України. І покарання за вказаний злочин передбачено аж до позбавлення волі на строк до 3 років. Олександр Говорун додає, що за 3 роки, які він на посаді начальника міського відділу поліції, такий випадок перший. Антон Володимир Чепинога, новини на Суспільному, Херсон.